Як провірити стойку газомасляну? Вдавлюємо її. І от вона швидко вистрілює. Все. Ця стойка не робоча. Вона не повинна робити отак. Інша стойка. Провіряємо. Вдавлюємо. Вона повинна плотно, без переривів, вдавлюватись. І дивимося. Ну, ось ця більш-менш робоча. От шток. Без рівків вона повинна плавно виходити. Нова краще. Плавно вистрілює. Обов'язково. Багато хто не знає. Перед тим як ставити на машину стойки, любі. Задні, передні, треба прокачати мінімум 5 разів. Туди-назад, туди-назад, рукою, щоб все спрацювало.